Вночі російські окупанти атакували Україну 28 дронами «Шахет». Сили ППО знищили 24 із них. Але ми знаємо, що, на жаль, Київ опинився в епіцентрі уваги цієї атаки. І, зокрема, були влучання по двох житлових будинках у столиці. Про це й повідомляв мер міста Віталій Кличко. Звуки вибухів близько півночі чули в Солом'янському і Дарницькому районах міста. Відомо також про двох постраждалих саме у Солом'янському районі. Одного із них ушпиталили. Окрім цього, у наслідках атаки руйнувань зазнала квартира телеведучого нашого колеги Андрія Ковальського. На його сторінці у Фейсбуці, ось ми бачимо якраз ці кадри, в Фейсбуці друзі оголосили також збір коштів, щоб допомогти родині журналіста.